Тепер відносно модернізації педагогічної освіти. Перший головний концепт, який закладений в проєкті, що стосується модернізації, це головне завдання, випереджаючи розвиток. Насправді кажучи, наша сьогоднішня система педагогічної освіти досі залишається орієнтованою на оточення, яке склалось в 60-ті, 70-ті, 80-ті роки ХХ століття. Коли хочу нагадати, що вищу освіту здобувало не більш ніж чверть населення, реально 21, 22, 23%. Сьогодні ми маємо у великих містах вже понад 50% зайнятого економічно активного населення з вищою освітою. Освітнє оточення змінилось докорінно. Педагогічна освіта десь живе і далі в орієнтації на оточенні, якого вже немає. Знов таки, по бідності. Грошей немає, можливості не вистачило, щось переглянути, щось вчасно зробити, або, точніше, робили окремі ентузіасти в силу своєї фанатичної відданості педагогічній професії, за що держава намагається їм бути вдячним, але це не є системною роботою. А якщо ми хочемо добитися результату, ми повинні з цим працювати на системному, всеохоплюючому рівні. Тому головне завдання – це випереджаючий розвиток. Суспільство зростає в інтелектуальному освітньому плані. Рівень педагогічної спільноти повинен і далі зростати, щоб випереджувати рівень суспільства в цілому. Весь час. Більш-менш суттево. Не може бути ситуації, щоб педагогічна спільнота була менш освіченою, менш підготовленою, менш інтелектуальною, ніж суспільство, яке ця спільнота навчає. Якщо таке відбудеться, то ми незабаром отримаємо зворотню реакцію, фактично деградацію суспільства. Цього ми собі дозволити не можемо. Друга тема – це мінімальні освітні вимоги і продовження навчання. Тут цікава тема щодо цієї концепції. Під час її громадського обговорення десь з'явилася одна-дві публікації, зокрема у Фейсбуці, де було написано, що в концепції написано, що не повинні вчителі початкових класів і вихователі дошкільних навчальних закладів здобувати освіту там вище молодшого бакалавра. Закривається це для них. Цього не було написано абсолютно в жодній редакції. Звідки це взялось, не знаю. Але далі нам стало сумно. Міністерство стало отримувати один за одним відгуки різних закладів освіти, академічних інституцій, просто дуже поважних людей, які нам писали, що це недопустимо, цього не повинно бути. Ми з цього були вимушені зробити один страшний висновок. А взагалі той, хто це писав, концепцію, то не прочитав. Він прочитав відгук іншої поважної людини. Оце такий, знаєте, не читав, але хочу сказати. Шановне панство, це теж один з проявів ось тієї самої виснаженості бідністю нашої педагогічної спільноти. Не дуже такий, що лежить на поверхні, не такий, з яким доводиться рахуватись. Ніколи цього не було в жодному проєкті, навіть тому, який не публікувався, і вже точно в тих, які публікували. Але концепція запроваджує мінімальні освітні вимоги. В якій ситуації, який має бути досягнутий мінімальний освітній рівень, для того, щоб педагогічний працівник міг зайти до аудиторії, до групи, до класу, до закладу позашкільної освіти тощо. Мінімальні вимоги. І тут же ставить абсолютно нестандартне для нашого звичайного освітосприйняття вимогу. Можна зайти, можна розпочати роботу, але потрібно навчатись далі. І оце є найголовніше, на чому будемо наполягати. Можна зайти в аудиторію, маючи в якийсь момент недостатній рівень підготовки. Всі ми колись чомусь. Но мінімальний рівень має бути досягнутим, а далі потрібно вчитись далі. Ми повинні достатньо швидко вийти на те, щоб наші вчителі, всі вчителі, мали вже молодшого спеціаліста, поки він зараз прирівнюється до молодшого бакалавра, а надалі молодшого бакалавра. Ми маємо прагнути до того, щоб всі або майже всі вчителі старшої школи мали магістра, мали спеціаліста, якщо здобули його до запровадження магістра. Але це необхідно зробити для того, щоб наші діти, наше наступне покоління були належним чином освічені.
Причому потрібно підтримувати і розвивати це. І в кожному наступному поколінні рівень освіти освітян повинен збільшуватись. Ви знаєте, сьогодні в Тернополі виступав директор одного коледжу. Я хочу сказати, що людина, очевидно, фанатично віддана своїй справі. Каже, ось ми 60 років навчаємо, ми дуже гарно навчаємо, у нас все гарно. А тепер ви вимагаєте, щоб ви не просто зупинялись на молодшому спеціалісті, але потім довчили, скажімо, наприклад, у співпраці з університетом до молодшого бакалавра. Да, вимагаємо. По одній простій причині. Вимоги до вчителя, наприклад, початкових класів 30-40-річної давнини – це були одні вимоги, зараз вимоги інші. Є вимоги технологічні, які не так сильно змінилися, бо психологія вікова не так швидко змінюється, але є вимоги того життя і того оточення, зокрема інформаційного, в якому ми живемо. А воно змінилось дуже-дуже і дуже. Наступна тема – це заклади спеціальності, ми про них ще далі скажемо. Модернізація ступеневої підготовки. Теж надалі буде схема, але на що я хотів би звернути вашу увагу. Ми розглядаємо різні моделі ступеневої підготовки в межах концепту регульованих професій. З одного боку, це є можливість здобуття молодшого бакалавра за рік на основі молодшого спеціаліста. Те, що могли б робити або коледжі у співпраці з університетами, академіями, інститутами. Ну, може, деякі коледжі власну ліцензію будуть мати. З іншого боку, ми розглядаємо як один з альтернативних можливих варіантів побудовані стандартної ступеневої системи. Не бакалавр-магістр, як сьогодні, а молодший бакалавр-магістр. На що зараз намагаємося приглядатися в контексті саме створення працювання концепту регульованих професій. І ви знаєте, ми нещодавно були здивовані, у травні місяці буде міністерська конференція по Болонському процесу. І ми отримали відповідно драфт цих документів за 2-3 місяці, як міністерство завжди отримують. Сказати, що ми маємо великий вплив на формування цих документів, було б листити собі. Україна не відноситься до лідерів Болонського процесу, не фінансово, не організаційно. На жаль, ми часто відстаємо в цьому плані від багатьох європейських країн. Але у нас є певні свої особливості. І ось ми читаємо, що європейські країни всерйоз, дуже всерйоз, стали цікавитись коротким циклом вищої освіти. І звертати увагу на необхідність його, на те, що він повинен знайти своє місце в національних освітніх системах. Я думаю, що після Болонської конференції ми дізнаємося ще низку цікавих ідей, але за останні 2-3 роки багато ми чули, що молодший бакалавр був помилкою закону про вищу освіту 2014 року. Ви знаєте, дедалі більше воно повертається, що це було не помилкою, а таким дуже цікавим і гарним передбаченням, яке не вдалося оцінити в перші 2-3 роки. Таке теж буває. Наступна тема – це вимоги нової української школи, практична підготовка, академічна мобільність, матеріально-технічна база. Ви знаєте, ці всі речі вимагають чималих коштів. І на сьогодні ці кошти реально особливо не виділяються. Але, шановне панство, тут вже питання не рівні Міністерства освіти і науки, не рівні, можливо, обласних департаментів освіти і науки. Це питання суспільства, уряду, парламенту. І якщо ми хочемо, щоб наші діти здобували гарну освіту, нам доведеться на це призначати кошти. Зокрема, для розвитку педагогічної освіти. Інакше, хто ж буде навчати дітей? Тепер деякі конкретні, більш детальні моменти. Будь ласка, наступний слайд. Завдання випереджаючого розвитку. На що хочу звернути увагу? Ніяких обмежень верхнього рівня освіти для будь-яких педагогічних спеціальностей та професій не може бути зазначено. І якщо людина почала працювати як педагог, вона не повинна зупинятися у своєму професійному розвитку. А тут взагалі питання певною мірою світоглядне. Сьогодні молода людина, яка починає працювати, не знаю, там по-різному, 19, 20, 21, 22, 23 роки, повинна розуміти, що перед нею дуже тривала професійна кар'єра. І не знаю, в якому віці сьогоднішня молодь буде виходити на пенсію. Якщо подивитися досвід європейських країн, які там на кілька десятків років нас випереджають, на кшталт Німеччини, то вони вже сьогодні планують вихід на пенсію в 75 років. І, звичайно, до цього ще багато десятиліть. Але, панове,
це є тією реальністю, з якою сьогодні стикається весь світ. Хтось буде жити на гарантований дохід, а хтось буде працювати до 75 років. І якщо людина буде мріяти про те, щоб робити все-таки певну професійну кар'єру і чогось добиватись, то це їй потрібно розраховувати на дуже тривалу кар'єру. А в межах дуже тривалої професійної кар'єри умови економіки і технологій будуть дуже швидко змінюватися. Я це веду до того, що усвідомлення того, що вчитись доведеться все життя, це сьогодні те, що повинно інколи вбиватись в голову кожному сьогоднішньому школярному студенту. Якщо в нього не буде розуміння того, що він повинен вчитись ще життя, він ризикує дуже швидко, по завершенні формального навчання, стати просто неконкурентно спроможним на ринку праці. Це, чесно кажучи, найстрашніше. Наступний слайд. Тепер про освіту в розрізі закладів освіти. Я дозволю собі звернути увагу на другу тезу. Те, що стосується академії, університетів, інститутів третього, другого, першого рівня вищої освіти, там проблем немає, там зрозуміло. Мова йде про молодшого бакалавра як короткий цикл вищої освіти. Молодший бакалавр – це має стати мінімальною вимогою, фактично, для роботи вчителя. Відразу починається підйом спільноти коледжів, ви вбиваєте коледж, де ніхто не вбиває. Ніхто не заважає, більше того, збирається сприяти тому, щоб випускники молодших спеціалістів коледжу за спеціальністю початкового навчання, яке теж ніхто не збирається скасовувати, могли або після здобуття молодшого спеціаліста все-таки довчитися в фундаментальній освіті, хоча б до рівня молодшого бакалавра. Можливо, в університеті. Можливо, в коледжі при підтримці, у співпраці з університетом. Можливо, деякі коледжі будуть мати свою ліцензію. Ми це пропускаємо, це не так погано. Але тим не менш піднятися до рівня вищої освіти, до молодшого бакалавра. І тоді піти працювати. Або другий варіант, здобувши молодшого спеціаліста, піти працювати і паралельно обов'язково здобувати молодшого бакалавра. Взагалі кажучи, слід звикати до того, що працювати і навчатись паралельно доведеться багато і дуже багато. Більше, ніж доводилося зараз. І дедалі більше буде саме паралельного процесу, а не певних розривів виділеного часу для навчання. Така загальна світова тенденція, і у мене нема абсолютно ніяких ілюзій, що в Україні буде інакше. Наступний слайд. Тепер траєкторія здобуття педагогічної освіти. Тут я дозволю собі звернути вашу увагу на деякі стрілочки і ще раз на те, що це є елементи концепції. Те, що з цього, звичайно, працює, давно реалізовано, а на те, що треба звернути вашу увагу. По-перше, на основі базової загальної середньої освіти є шлях до повної загальної середньої освіти і є шлях до фахової передвищої освіти. Фахова передвища освіта може бути на базі базової загальної середньої освіти. Після її здобуття є рівень початковий рівень вищої освіти. Або 60 кредитів після фахової передвищої освіти початкового рівня вищої освіти, або вихід на початковий рівень вищої освіти з повної загальної середньої освіти, або вихід з повної загальної середньої освіти на бакалавр. В принципі, залишається і варіант, тут його нема було де зобразити, від фахової передвищої освіти безпосередньо до бакалавра. Такий варіант не є забороненим і також передбачається. І далі варіант від початкового рівня, від молодшого бакалавра, може йти як до бакалавра, так і безпосередньо до магістра. Пропускається і одна, і інша траєкторія. Насправді, кажучи, нам доведеться пройти шлях пілотування різних траєкторій. І я чомусь думаю, що пілотування призведе до традиційно певних контроверсійних результатів. Що в одних випадках будуть більш ефективні одні траєкторії, в інших випадках інші. І це буде на практиці означати, що реально в нашій системі педагогічної освіти буде одночасне існування низки різних траєкторій. Що буде, в принципі, цілком відповідати концепту індивідуалізації освітніх траєкторій. Щоб кожна людина мала можливість самостійно здобути освіту за тією траєкторією, яка є найкращою для кожного конкретного здобувача освіти. Наступне слайд. Тепер педагогічні коледжі.
Чотири складових діяльності, які можуть бути в усіх або не в усіх, а педагогічних коледжах, які можуть позиціонуватися як у сфері вищої освіти, так і у сфері фахової передвищої освіти. Ну, по-перше, будь-який такий коледж, що в сфері вищої, що у сфері фахової передвищої освіти, матиме можливість працювати на програмах фахової передвищої освіти, те, що сьогодні називається молодшим спеціалістом. По-друге, програма початкового рівня короткого циклу вищої педагогічної освіти, такі коледжі зможуть здійснювати або самостійно, це може бути як в коледжі, як в закладі вищої освіти, так і в коледжі, як в закладі фахової передвищої освіти, так і у співпраці з університетом, академією, інститутом, що буде характерно для коледжів в системі фахової передвищої освіти. Третя складова – класи профільної старшої школи. Цього сьогодні в коледжах взагалі немає, насправді кажучи. Але виникає сьогодні потреба, можливо, частіше не стільки у коледж, скільки у громад. Часто педагогічні коледжі, як взагалі коледжі у своїх населених пунктах, а то й у своїх районах, є саме осередками освіти і культури. Про освіти можна сказати в більш широкому розумінні. І в них є великий, серйозний педагогічний потенціал, можливо, краще, ніж в будь-якому іншому освітньому, освітній установі, а відповідного району чи кількох районів. А часто, чесно кажучи, і такі, що і по якістю, і за кількістю серйозно відрізняється від усіх сусідніх навчальних закладів, включаючи місцеві ліцеї. Ми вважали цілком нормальним, що після оформлення в законах була можливість у коледжах навчати дітей за програмами старшої профільної школи, тих профілів, які будуть відповідати профілю цих коледжів, зокрема і педагогічного профілю. А з тим, щоб ці діти, провчившись в старшій профільній школі при коледжі, вступали далі на програму вищої освіти на основі повної загальної середньої освіти. Ну, нарешті, четверта складова – це програми бакалаврського рівня вищої освіти, які, звичайно, вже можуть бути тільки в тих коледжах, які будуть позиціонуватися як заклади вищої освіти. Чотири складові, які можуть бути по-різному в різних закладах, чи то в закладах вищої освіти, чи то в закладах фахової передвищої освіти. І це саме той вибір, ото позиціонування, яке доведеться перейти коледжам при їх, скажімо, підготовці, при їх входженні в новий закон про фахову передвищу освіту, який наразі активно розробляється. Наступний слайд. Тепер безперервний професійний розвиток. Ви знаєте, це найбільш складна тема, і це тема найбільш інертна. Тут є серйозний опір, і зрозуміло чому. Стільки вже усталених схем, з одного боку, навряд чи хтось навіть стане сперечатися з тим, що сьогоднішня система післядипломної педагогічної освіти великою ефективністю не наділена. З іншого боку, кожна зміна буде викидати з зони комфорту достатньо велику кількість людей, які до цього комфорту звикли. Тому тут зміни необхідні, всі це розуміють і не дуже до них готові. Але тим не менш, маємо спочатку визначити певні ідеологічні засади цих змін. Будь-яка зміна повинна під собою мати інструментарій того, щоб ті зміни можна було якимось чином оцінювати і зводити разом. Таким спільним знаменником змін має стати використання мови результатів навчання. Не свідоцтво про підвищення кваліфікації, не годин, прописаних в них, врешті-решт, не темп, прописаних в них, не оцінок, поставлених в них, а досягнених результатів навчання. Будь-який елемент безперервного професійного розвитку маємо навчитись розглядати і вивчати, і оцінювати у контексті досягнених результатів навчання. Є результат навчання, є досягнення. Нема результату навчання, ну і щось не доробили, потрібно працювати далі. Це дасть, до речі, можливість зробити визнання в системі формальної освіти тих результатів навчання, які здобуті в системі як неформальної, так і інформальної освіти. Друга тема – це розмаїття форми. Ми всі звикли до основної форми, часто ледь не єдиної – це підвищення кваліфікації. Підвищення кваліфікації, я думаю, ще довго буде залишатися найбільш масовою формою. Ми повинні швидко збільшуватися в своєму використанні сертифікаційні програми, стажування, тренінги, семінари, вебінари, майстер-класи тощо. А суспільство до цього готове. Ви знаєте, коли в січні місяці міністерство запускало фактично відкритий онлайн-курс на платформі EDERA
по новій українській школі для вчителів початкової школи, там розраховували, що там має бути 20 тисяч учителів, ну, може запишуться не всі, але додатково запишуться ще, просто може буде 20, 25, може 30 тисяч. Там вже цифра, яка порівняна зі 100 тисячами. Тобто те, що наша педагогічна спільнота до нових методів навчання готова, можна навіть сказати більше того. Це вже міністерство і агентство міністерства виявилися не готові до готовності педагогічної спільноти. Ну тут дозволю собі закинути камінь в огород і систему післядипломної педагогічної освіти. А ось вона виявилася до цього не готовою взагалі. І вже скільки ми начули того, що о, це все погано, а ось ми могли в своїх аудиторіях зробити краще. Та чому ж не зробили до цього? Наступна тема – це стажування у кращих педагогів. Це той вид підвищення кваліфікації, який сьогодні, якщо і здійснюється, винятково неформально. Але у нас в багатьох школах, в багатьох закладах освіти є педагоги, яким є що сказати в своїй практичній діяльності, і є чому багато кого з колег навчити. Більше того, таких вчителів, як правило, всі непогано знають. Якщо нам вдасться поставити питання, це, до речі, буде достатньо непросто, щоб вони не просто у вільний від своєї роботи час, а в робочий час за додаткову плату передавали свою майстерність і свої секрети своїм колегам в інших закладах освіти, я думаю, що ми отримаємо достатньо цікаве і важливе горизонтальне перенесення важливої професійної інформації. І ми отримаємо ще один вид безперервного професійного зростання, а вдосконалення, якого сьогодні у нас фактично немає. Ну і нарешті у нас всегда більше і більше збільшується кількість викладачів в школах і в інших закладах освіти, педагогічних працівників, які мають, скажімо так, наукові ступені, вчені звання, які мають самі дуже-дуже високі рівні, самі можуть, наприклад, виступати в ролі наставників. Ви знаєте, цих людей часто вже важко навчати безпосередньо комусь. Ну вони можуть багато що зробити самостійно. Но ресурси на це доведеться для них підшукати. До речі, забезпечення форми самостійного навчання в системі безперервного професійного розвитку з точки зору законодавчого забезпечення може виявитись найбільш складним. Наступний слайд. Що стосується електронних засобів, то, звичайно, маємо йти на створення національного і регіональних, незалежних порталів електронної освіти для педагогів. Ну, я думаю, що вже оцей приклад ЕДЕР – це цілком конкретний приклад, коли ніхто цього успіху не очікував. І, можливо, зараз є дуже висока відповідальність саме платформи ЕДЕР в тому, щоб ніхто не розчарувався в цих ідеях.